Пане Владислав, нещодавно ви були засуджені Ужгородським міськрайонним судом до 3 років з відтермінуванням за антидержавну, антиукраїнську діяльність. Вам не здається, що приговір суда Ужгородського був дуже м'яким по відношенню до вас? Адже в умовах такої війни, неоголошеної агресії Росії проти України, вам могли дати максимальний термін. А по законам військового часу, якби він був введений, могли і засудити вас до вищої міри покарання. Ну, я считаю, что этот процесс был не по отношению ко мне, а это был процесс по отношению к свободе слова и демократии. Это судили демократию и свободу слова в Украине. Потому что цензура, выражение мыслей, которые я выносил в постах в интернете, на мою позицию или выражение моей гражданской позиции, я считаю, что это неправильний заказний політичний процес. На суді вам інкримінувалася погроза і поширення у мережі Facebook зброєю, зокрема зразками російської зброї. Ця інформація була мною підтверджена і взята з істочників з інтернету, що в Закарпатті вже знаходиться оружие даних типів. І вона не російського образця, а образця советских войск, оставленных в Чехии или в Венгрии и переправленные здесь. Эта информация взята мною с интернета и просто опубликована. Також вам закидають те, що ви погрожували русинським трибуналом. Зокрема, мене, наприклад, у 2008 році цей так званий русинський трибунал засудив був вже до вищої міри покарання. Зараз ви активістам громадським погрожували цим трибуналом, зокрема лідеру правого сектора Олександру Сачку. Ви не боїтеся того, що патріоти України просто можуть самі здійснити суд над вами, зокрема просто вас пристрелити або здійснити якесь